Вітаю! Мене звати Марина, і ви на моєму каналі «Калейдоскоп в'язання». Дуже сподіваюся, що ви мене сьогодні будете гарно чути, бо в мене трошечки рві. Я зараз з'їла людяник ментоловий, і сподіваюся, що мого голосу на все відео вистачить, бо дуже хотілося мені з вами сьогодні побалакати. Балакати буду на тему «В'язальні мрії». І це не вішліст із пряжі, з інструментів, а саме ті речі, які я хочу зв'язати. Спочатку думала називати це відео «В'язальні плани», але потім зрозуміла, що деякі речі дуже багато знаходяться саме у планах, і я не знаю, чи зв'яжу я їх колись чи ні. Тому так, «В'язальні мрії». Почну я, напевно, з тих речей, які я абсолютно точно буду в'язати, які я, може, вже і розпочала в'язати, або на які я ще замовила пряжу. Ну, так, ніби в мене пряжі немає. Але, знаєте, колись таке буває, що в тебе є досить конкретний проєкт, і під нього, незважаючи на те, що в тебе вдома просто кілограми пряжі, які випадають на тебе буквально звідси, саме на цей конкретний проєкт ти пряжі не маєш. Тому, так, розпочну я з абсолютно точно реальних речей, які я дуже сподіваюся, найближчим часом виконаю, і далі вже буду переходити у розріз таких мрій того, що я хотіла б зв'язати. Якщо десь я зазвичай це буде саме з візуальними референсами, якщо ж референса візуального не буде, то буду вам просто розповідати. І перед тим, як ми розпочнемо, нагадаю вам не забувати підтримувати український YouTube вашими вподобайками, коментарями та підписками. Що ж, давайте починати. Я, в принципі, про цей виріб згадувала вже кілька разів на своєму каналі. По-перше, я вам колись сказала, що вирішила зберігати зразки для того, щоб потім зробити з них якийсь виріб у стилі пешворк. Але я не люблю в'язати зразки, тому в мене всі вони все одно ось такі крудуплики. Я навіть ще не дивилася, що в мене там у коробці зі зразками коїться. По-друге, я вам показувала кардиган від Зари у відео, що в'яжуть бренди. Зараз вам тут нагадаю, що це за кардиган. Це кардиган, створений такий теж у стилі пешворк. Ця ідея мене не полишала. І ось буквально цього тижня я ще побачила у сторіс у Марічки Реви светер, який вона для Еми в'яже. І там теж така сама техніка. Я зрозуміла, що все, пора. Пора подивитися, по-перше, що в мене там є вже по зразкам, які лежать. Пора подоставати якісь там півматочка, одинокі маточки, плюс-мінус в кольоровій гамі, яка буде гармонійно виглядати. І вив'язати це все в один виріб. Ще разом з тим в мене є кілька пряж. Перше, я Лоробіано кашемір собі замовляла. Я так ще досі не придумала, що саме я з нього хочу в'язати, який саме светер чи кардиган. Хоча, напевно, це буде светер. Потім в мене ще є кілька пряж, які дійсно дуже гарно і в одній кольоровій гамі будуть виглядати в цьому светрі. Тому я вирішила вже нормальні зразки повив'язувати. І потім ці зразки в той светер вшити, і коли я вже вирішу щось робити з цієї пряжі, то просто на цьому светрі вже буду заміряти щільність по зразку, який там є вшитий. Мені здається, досить зручно. Тож, в мене вже вчора є вив'язаним ось такий зразочок, клаптик, не знаю, як його називати. Це Шахенмайер, екстрамаріно, чи супермаріно, як він там називається. Екстрамаріно 120. Це візерунок з книги Хітомі Шида. Ось. І до нього буду вив'язувати в мене залишок із шкарпеткової пряжі, десь тут збоку вже буду. Я, напевно, не буду прив'язувати, я їх буду потім всі зшивати, але розміщати на виробі я вже це буду. Хочу якраз вив'язати цей залишок, бо тут уже шкарпеток з нього не буде, і щось додавати до нього я не хочу. Якраз цей клубочок теж вив'яжу у такий прямокутничок якимось іншим візерунком. Так,
Що ще хочу сказати? Тут в мене з усіх країв айкорд, в мене тут набірний край айкорд, кромкові айкорд і закриття айкорд. Для чого це зроблено? Щоб потім, коли я зшивала, я буду пришивати ось так по краю, і цей айкорд він буде гарно закривати ще шви. Так. Зараз це важко пояснити, я зрозумію, ви... Сподіваюся, ви зрозуміли, тобто, коли я буду шити, я буду захоплювати петлі, які йдуть отут за цим айкордом, і цей айкорд буде таким ще об'ємним елементом. Тож, бачите, як гарно. Дуже чекаю реалізації цього проєкту. Мені взагалі останнім часом дуже подобаються такі якісь речі різнофактурні. Вибачте, різнофактурні, різнотекстурні, з різних кольорів, з різних поєднань. А ще, що мені дуже подобається, але я не впевнена, що я буду саме так це в'язати. Це в'язання фрістайл, freehand knitting. Хоча насправді я зрозуміла, що вироби, які я останнім часом робила, вони були саме freehand knitting, бо я... Окрім там якоїсь приблизної щільності, взагалі не робила ніяких розрахунків, просто собі брала і в'язала. Ця техніка, її суть саме в цьому. Але ті вироби, про які я кажу, це трошечки інші. Ось я вам залишу посилання на відео светру Лізи Лобстер, можете подивитися, що це. А тут ще залишу скріншот одного блогера, мені здається, він з Німеччини, але він англомовний хлопець, який в'яже, у нього теж мені дуже сподобався светр. Але я не впевнена, що я зможу таке зв'язати не через те, що я технічно це не виконаю, а через те, що я досить структурована людина, і мені дуже важко прям таке хаотичне щось робити. Тобто мені у цьому хаосі все одно якийсь порядок потрібен. Але, можливо, я іще ось таке теж із залишків повив'язую. Далі. Другий план, який я 100% буду в'язати, я вже замовила на нього пряжу. Я сподіваюся, що я розпочну, як тільки до мене ця пряжа приїде. І, до речі, зразок, який я буду для того светра робити, він теж піде сюди. Кудись поєднаним, бо там такий колір. Ну, пряжа приїжджає, я вам покажу, зараз не буду його описувати. То що я хочу в'язати? Я хочу в'язати светр від Petit Knit Sweater Storm. Якщо у Саші Левченко ще й триває спільник, то я, напевно, туди доєднаюся. Якщо не триває, то не доєднаюся. Мені переклад, в принципі, не дуже потрібен, я з англійським теж справлюся. Дуже-дуже давно я його хочу зв'язати, буквально з того моменту, ну як дуже давно, він вийшов, здається, рік назад цей опис, і ось з того моменту я на нього дивлюся, мені дуже подобається светр в такому стилі, у кутової кіки светер Saltedy Sweater, він теж, ну плюс-мінус щось схоже, так, коли це різні візерунки, досить проста модель, але за рахунок цих різних смуг з візерунками він дуже гарно виглядає. До речі, нещодавно зрозуміла, що у Кевіна в «Один вдома» була теж в першому фільмі така плюс-мінус історія. У нього теж був светер такий різнофактурний, дуже цікавий. Ніколи раніше не дивилася «Один вдома» з точки зору в'язання. Треба передивитися буде. І третя річ, третя техніка, скоріше, яку я найближчим часом теж хочу опанувати, закрити гештальт. Тут не те, що опанувати. Я вам показувала, я купляла собі пряжу для валяння. Там пряжа товста, тому все ж я хочу зробити капці. Навіть, напевно, не для дому, для себе, але коли ми ходимо в гості, ще брати їх з собою, бо все одно валяні капці, вони не мають підошви, вони дуже компактні, їх можна брати з собою, бо іноді ми приходимо в гості, а підлога там не дуже холодна. Тому хочу зваляти їх і закрити той самий гештальт, зваляти собі рукавички. Бо саме через це я купляла ту пряжу, потім зрозуміла, що для рукавиць вона не підійде, тому я замовила собі ще
пряжа саме для валяння рукавичок. Це буде Аляска від Drops. До речі, шторм я планую в'язати із ліми. І так, я нарешті зробила замовлення на Альпакапаті. Не на 300 євро, як спочатку у мене була корзина, трошечки менше. Тому, коли приїде пряжа, я вам теж все покажу і розповім. І так само, якщо вже кажучи про замовлення, яке я там зробила, я собі ще там замовила альпака в буклі. І я хочу зробити якийсь комплект, напевно, це будуть рукавички і шапка, там, де манжети будуть зроблені з буклі. І останнє, тобто там тіло шапки, маківка її і тіло рукавички будуть зроблені просто з гладкого мероносу. Дуже багато я бачила таких виробів останнім часом і в Інстаграмі, і в Пінтересті. І мені здається, навіть хтось із наших дівчат вже таке в'язав. І мені дуже подобається таке поєднання різних текстур в одному відтінкові. Це прям ті речі, які я планую ось грудень-січень в'язати, це зимові речі. Тому це плани. Тепер давайте переходити до частини, де будуть не плани, а більш мрії, які я все ж таки сподіваюсь, я колись виконаю. По-перше, щодо інтер'єру. Те, що в мене ще не дороблена третій чехол на подушку, це теж треба доробити. Це вже просто треба доробити. В мене є досить багато акрилу, там багато є рожевих і молочних, бежевих таких кольорів. Я хочу їх поєднати і зробити плед Тіані на ліжко у техніці мозаїчного в'язання гачком. Я навіть не знаю наразі, як цю техніку правильно робити. Я бачила з неї вироби. Я трошечки собі там плюс-мінус уявляю, як вона робиться, але гадки не маю. Але це такий великий проєкт в буквальному сенсі слова, бо пледи вони малими на ліжко не бувають, тому я не знаю, коли він закінчиться. Реалізується. Так, але ну, акрил мій теж треба вив'язувати. І тепер до одягу, до тих речей, які я дуже хочу зв'язати, і іноді я навіть не знаю, з якої сторони до них підступитися, бо треба або якусь пряжу замовити, або думати, як їх реалізувати, або взагалі думати, де знайти на них час. І давайте ми почнемо із виробів інтарсією. Найперше, це така інтарсія у стилі поп. Арт, светер, на якому просто на весь перед буде великий вив'язаний візерунок. А, і це якраз таки той проєкт, у якому в мене під великим питанням саме пряжа, бо їй там потрібна просто якась ненормальна кількість різних кольорів. А, тож я хочу зробити або светер з такою дівчинкою в ближніх окулярах. Так. Бачите, дуже мені подобається. Або оцю Мадонну, цей малюнок теж в стилі поп-арт. Не знаю, чи це якийсь художник його малював, чи це просто якийсь арт з інтернету. Але дуже мені це подобається. І я ніяк не наважуся, бо я розумію, що це буде досить складна у виконанні робота, яка буде потребувати це мільйона ниток з усіх сторін, плюс яка буде потребувати дуже уважного слідкування за візерунком. Тому я ще думаю, але дуже хочу вже більше року щось таке зробити. Можливо, наважусь. Далі щодо інтарсії, це якраз такі ті джемпери у стилі фрістайл, але не такі, не настільки крейзі. Мені дуже подобається поєднання одного відтінку різних фактур. І коли це ось такі просто світлі однотонні речі, які вив'язані рандомно різнофактурно, або навіть не рандомно, можна брати, наприклад,
якийсь анімалістичний принт, мені здається, що навіть ці ж леопардові плями будуть досить непогано так виглядати в одному кольорі, але, наприклад, там в поєднанні меріносу і мохеру, або навіть з додаванням букле, не знаю. Або просто такі, ну, не смужки, а такі рандомні, як ви бачите на світі, навіть не знаю, як це назвати, це смужки, але вони не рівні, так? Ось такого плану, дуже хочу собі щось таке зв'язати, і, ну, це вже теж питання того, щоб підібрати в першу чергу дуже гарну пряжу, таким чином, щоб саме вона була в одних кольорах, в одних відтінках, зробити це офлайн, реально, але асортименту такого офлайн немає. Зробити це онлайн значно складніше, бо, як ви знаєте, екрани наших телефонів та наших комп'ютерів, ноутбуків, вони можуть передавати взагалі неправильно колір, плюс деякі кольори взагалі іноді важко сфотографувати. Тому дуже часто буває таке, що ми на фотографії бачимо один колір, а приїздить нам геть інший. А якщо розмовляти саме про нюанси цих підтонів, щоб вони співпадали, то це досить важко. Тому як тільки в мене буде пряжа, з якою це можна буде виконати, я візьмуся за такий светер. Далі, що стосується інтарсії, дуже мені подобаються ці квіти від Marimekko. Це такі великі квіти, це, напевно, одна з найпростіших інтарсій, яку можна виконати з того, що я хочу, бо там досить великі елементи. Мені, до речі, самі квіти, їх силуети нагадують Наталчин светрик Мальви. Наталка із каналу Натка В'яже. В неї якраз так в такому стилі і були квіти. Але я хочу саме таких великих квітів, коли там 2-3 квітки напереду, на спинці, там по одній, по дві на рукавах і все. Чому я його не в'яжу? Тому що в мене не вистачає часу. І ще один підтип інтарсії, яку я б хотіла би дуже зв'язати, це такі вироби, такі светри, вони були у журналах Бурда, у журналах Верена десь у 80-х, 90-х роках. Це такі квіткові мотиви, це такі метелики, є птички. Мені дуже подобається саме цей настрій, ця стилістика. Мені здається, що такі вироби, вони взагалі є поза часом. Вони навіть інколи з'являються там у колекціях Діору у в'язаних светрах. Тому так, ще дуже хочу якусь таку флористичну інтарсію собі зробити, але знову ж таки це не найлегший проєкт, бо там ще й вишивка потім по петлях буде обов'язково, там неможливо здихатися лише однією інтарсією. Тому час і бажання робити щось прям дуже складне – це велике питання, коли я просто вирішуся на такий виріб. Тепер давайте перейдемо до вишивки. І перший виріб, який я дуже хочу зв'язати, який є насправді не дуже складним, мені дуже подобається, це коли підв'язаний светр просто лицевою гладдю, а може плюс-мінус з якоюсь цікавою конструкцією, ви зараз побачите, там є і фонарики рукави цікаві, і потім по ньому вишивка зроблена просто тією шниткою, якою ти в'язав. Просто квіти, тон в тон, з виробом, навіть, здається мені, у Кучинелі колись давно, вже років 10 назад, бо ось цей светр чорний, здається, це Кучинелі 13-го року ще колекція. Було щось таке, і мені дуже подобається, як це виглядає. Це досить просто і елегантно виглядає. Питання в тому, що дійсно в мене завжди якісь з'являються ідеї, проєкти, які я хочу зробити прямо зараз, і чомусь цей светер, він відходить кудись на задній план. Але щось в такому стилі я дуже хочу зробити собі, і теж сподіваюся, може, на весну я собі таки виконаю такий
светр або кардиган, знову ж таки, якийсь плечовий виріб. Ну, навіть жилет, мені здається, в такому стилі буде виглядати непогано. Тим паче, що там і вишивка, самі елементи вишивки, вони дуже легкі, там навіть не потрібен цей флізерін, не треба підбирати кольори, якщо ти щось там схибиш, за рахунок того, що це все одно однокольорове полотно буде, його ці помилки не будуть у саме у вишивці так сильно кидатися в очі, тому ну, треба просто брати і робити. Я думаю, що навіть пряжу під цей проєкт я в себе вдома знайду. Ну і наступне щодо вишивки, це вже безпосередньо зробити яскраву кольорову вишивку на в'язаному полотні. Трошечки більше, ніж лисичка, яку я робила, чи там я дитині теж робила у кишеньках квіти вишивку. Ні, хочеться щось більше. Я вам теж зараз пару референсів кину. Ось, наприклад, реглан, на якому далі по рукавах іде вишивка, перед і спинка лишаються просто лицевою гладдю. Або так само реглан, де йдуть зверху коси, знизу лицева гладь, і їх розділяє ось прямо по усьому колу регланному смуга яскравої вишивки. А взагалі прикладів вишивки по в'язаному полотні безліч. Я ще бачила колись дитячий светр, зараз не можу знайти, тому візуального референсу не буде. Але там вишивка була виконана пряжею букле і вишита була безпосередньо альпака. І вона виходила така дуже рельєфна, дуже прям як справжня альпака, дуже така пухнаста. Дуже мені теж ця ідея сподобалася. Тому хочеться зробити собі якийсь як такий джемпер або кардиган, або ну, якийсь плечовий виріб із вишивкою. І переходячи далі, це часткова вишивка, але тут вже більше питання саме у силуеті виробу. Мені дуже подобаються ось такі у вінтажному стилі кардигани, приталені, повністю силуетні по тулупу із такими об'ємними гарними рукавами, які потім теж закінчуються на манжетах в обтягах, так. Мені вони дуже подобаються, і на них зазвичай теж є якісь елементи вишивки, але, скажу чесно, я не знаю, чи впораюся з викрикою самостійно такого жилету. А описи, які мені зустрічаються, щодо кардигану, це ж, напевно, навіть жакет. Так ось, а описи, які мені зустрічаються, мені не дуже подобаються. Мене беруть сумніви саме до конструкції цього рукава, бо там треба, щоб цей фонарик, він дуже гарно стояв, дуже гарно тримав форму і дуже гарно сидів на мені, так? Тому я не знаю. Треба пробувати, треба щось робити. Я не дуже хочу багато разів перев'язувати, якщо чесно. Тому не знаю. Дуже хочу такий виріб, але боюся просто його розпочинати. Далі ще одна моя велика мрія. Тут насправді буде кілька виробів, які я дуже хочу зв'язати, але це саме щось таке дуже гарне, дуже повітряне, літнє, гачковане. В першу чергу це сарафани та сукні. Тут в мене зараз буде просто безліч візуальних референсів. Вони є дуже різні. Мені дуже подобається, наприклад, сукні, яка робить Ванеса Монтаро. Вона їх робить із шовку. І ну, у Монтаро іноді бувають прям дуже-дуже такі святкові, вечірні сукні, але якщо брати з них якісь елементи, просто для натхнення, ну, теж гарно. Ще дуже мені подобається ось така сукня різнокольорова. Дуже вона гарна, дуже стильна. Я б не сказала, що її дуже важко в'язати, її, скоріше, дуже довго в'язати. І знову ж таки, це питання викрики і посадки такої сукні по фігурі. Але ну, мені здається, навіть придбати того ж Drops Шафран, у нього дуже багата лінійка кольорів, або
катання від Шахенмайер і зв'язати щось таке гачком. Але ж під таку сукню ще потім треба нижню сукню десь купляти або шити. Мене тут зупиняє обсяг роботи. Мене ж знову ж таки зупиняє те, що я, можливо, не зможу викрійку правильно зробити. Бо тут же треба знати основи конструювання, робити взагалі в деталі викрійку в натуральний розмір і по ній вже в'язати, дивитися, прикладати кожен раз, коли ти в'яжеш. Але дуже я хочу собі таку якусь річ. І так само це вже не сукня, це буде блуза, ось така, там іде поєднання і філейної сітки, і теж декількох елементів, ажурна, з бавовни. У мене навіть бавовна на неї є, але я її хотіла б розпочинати в'язати так, щоб до весни закінчити і почалася війна. І я забула за неї. І ось зараз, коли готувалася, вибачте, вже голос сідає. Буду потрошечку договорювати і завершувати сьогоднішнє відео. Так ось. Я просто, коли вже готувалася до цього відео, передивлялася збережене у своєму Пінтересті, я за неї згадала, і тому сподіваюся, що цього літа в мене або в Діани така блуза буде. Щодо дитячого в'язання, якщо чесно, мені останнім часом дитяче в'язати не дуже хочеться. Не знаю чому, я майже не в'язала нічого Діані. Крім того, що їй прям дуже сильно потрібно. Але є одна річ, яку я дуже хочу зв'язати, це такий сарафан із спідницею, і потім йдуть такі підтяжки з рюшами. Оце мені дуже хочеться зробити. Собі я таке в'язати не буду, зрозуміло, я вже трошечки дивно буду виглядати в такому одязі, а ось для Діани якраз таке зв'язати мені дуже хочеться. Тому теж до весни буду щось таке робити, напевно, вже з бавовни. Щоб це було більш літнє в'язання, літній виріб. І ще є в мене один такий план. Ви зараз бачите кардиган Міу-Міу, але такі речі із скрап-ярн, це моточок, який зв'язаний із просто невеличких шматочків пряжі різних кольорів, його, напевно, перев'язало пів Тіктоку, Інстаграму і Ютубу, особливо у західних онламовних блогерів. Дуже-дуже популярна ця тема була. Я вирішила, я вам вже розповідала, що я не викидаю ніякі обрізки пряжі, взагалі ніякі. Тобто якісь прям взагалі кордуплики я складаю, потім набиваю їми. Ними іграшки, коли я їх в'яжу. До речі, мені треба зв'язати вже кілька іграшок, бо дуже багато в мене залишків лишилося після макраме обрізків. А ті хвостики, які вже там йдуть від 15 десь сантиметрів і більше, я складаю в окрему коробочку і потім ще, коли їх досить багато набереться, я якраз таки позбираю усі такі, знаєте, малесенькі клубочки, які валяються, також їх поріжу, змотаю в одну велику кулю, в один великий клубок і просто щось таке під джинси собі зв'яжу. І ще одна річ, яку я нещодавно захотіла зв'язати, і тепер я дуже сильно цим загорілася, але я розумію, що на цю зиму я це вже робити не буду. Це так, щоб це вже було на наступну осінь. І це виріб із пряжі Лопі, із цієї пряжі ісландських овець. Бо, по-перше, коли я готувалася до відео, що таке Лопопейса, я вже надихнулася. Я прочитала про унікальні властивості саме пряжі Лопі, бо ці овечки, вони живуть, ну, в дуже екстремальних природних умовах, і їхня вовна повинна їх зігрівати. І я прочитала, і, в принципі, я це раніше бачила, але коли це ти бачиш на фотографіях, ну, ти думаєш, що люди, напевно, просто зняли куртку, сфотографувалися, і зараз вони куртку одягають. Я про те, що якраз таки ось норвезькі дуже часто блогери, ось в Ісландії, там же холодно, але люди і в серіалах іноді, вони просто ходять у шапці і у светрі. Я не могла зрозуміти, ну,
типу, там зима, там вітер дмухає і все таке. Але я прочитала про те, що дійсно лопапейса, виріб із пряжі лопі, якщо під низ витягти фліс або вітровку, він може замінити верхній одяг. І я вирішила спробувати щось таке собі зв'язати. Плюс до того, я ще подивилася, це не ЕТР, це типу в'язальний подкаст від магазину Азолета, яких якраз таки ця пряжа лопі є. Залишу вам на нього посилання, подивіться, дуже цікаво. Вони там розповідають про різновиди лопі, для яких виробів яка пряжа підходить, у них якраз таки від індексу Істекс, від виробника Істекс пряжа. І я загорілася ідеєю зв'язати собі саме виріб. Може, це буде і не лопапейса, а якийсь просто светер жакардовий, але там регланом чи зі спущеним плечем, це не має такого великого значення. Але зв'язати собі светер із цієї пряжі як варіант саме верхнього одягу. Ну, мені особисто дуже хочеться спробувати, чи справді, коли на вулиці так холодно, він може. З багатошаровістю, звісно. Але він реально може замінити куртку у холодну пору року. Бо, скажу чесно, я не фанат пуховиків і курток, але наразі пуховик – це для мене єдиний верхній одяг, в якому я відчуваю себе тепло. Але я ненавиджу те, як вони виглядають. Просто. Немає, не народився ще той пуховик, який мене б задовольнив, коли я його на себе надягаю. Мені буває, подобається, як воно виглядає на інших, але що стосується себе, то ні. Але я люблю пальто. І я думаю, що якщо хоча б це буде там виріб з лопі плюс пальто, і я зможу так взимку ходити, то це буде файно. Але ж я кажу, що тут вже грудень майже завершився. Я розумію, що я його на цю зиму вже не вив'яжу, але ось десь там до наступної осені дуже хочу я собі зв'язати ще такий виріб. Я могла б ще дуже довго розповідати вам, що я хочу зв'язати. Я тут затронула лише прям такі конкретні плани або плечові вироби, але окрім плечових виробів є ще маса речей, які в мене є у вішлісті. Були б руки, але я не хочу робити це відео довжиною у 5 годин, і в мене вже, на жаль, сідає голос, тому я вже дуже багато розмовляти не можу. Тому на сьогодні буду завершувати. Якщо вам сподобається таке відео, такий формат, можливо, ще там десь за кілька місяців я ще продовжу таку розповідь, ще розкажу, що б я хотіла би зв'язати. Мене іноді, знаєте, трошечки аж засмучує той факт, що я не можу зв'язати все, що я хочу. Плюс я така людина, що в мене може бути, знаєте, прописаний чіткий план, що мені там треба зв'язати це, я хочу те, і це, і це. Я ось зараз зроблю там першим оце, а потім інше. А потім я просто лежу опівночі і така, я завтра починаю в'язати щось просто незаплановане, бо я просто не заспокоюся, допоки я це не розпочну. Бо в мене прям ідея, мені горить. Тому дуже сподіваюся, що колись відв'яжеться в мене все, що я хочу. Але це нереальна, напевно, річ. Мені цікаво взагалі, як у вас проходить планування виробів, які ви хочете зв'язати. Чи ви плануєте, чи ви... Так само, як я, ну десь якісь є в'язальні мрії, які перебиваються оцими спонтанними «я хочу» і мені просто зараз треба розпочати. Які з виробів ви дуже хотіли б зв'язати, але відкладаєте, з яких причин ви відкладаєте. Звісно, мені цікаво, що з того, що я хочу зв'язати, так само цікаво вам. Я вам, до речі, казала, що планую із січня робити... спонсорський розділ, де буде, ну це не буде прям сумісне в'язання, але я планую там викладати відео, починаючи просто там з ідеї, з ескізу, з розрахунку, з підбору пряжі, і далі вже по етапам
якісь технічні моменти розповідати, просто буду викладати такі короткі відео у процесі в'язання. І, в принципі, ви зможете в'язати виріб зі мною, починаючи із розрахунків. Тож, якщо якісь речі з тих, що я перерахувала, вам дуже-дуже сильно теж подобається, і буде у коментарях багато людей, які так само хочуть їх зв'язати, можливо, це для мене теж стане такою додатковою мотивацією, додатковим стимулом швидше приступити до роботи саме над цією річчю. Плюс, коли в мене є зобов'язання не тільки перед самою собою, а перед іншими, я трошечки швидше в'яжу, трошечки швидше це роблю, тому речі, які будуть попадати до в'язання у описи, у спонсорські розділи, все ж таки мають шанси значно швидше бути завершеними і не стати недов'язаними. Тому пишіть, якщо ви хочете щось пов'язати разом зі мною в такому форматі, щось вам дійсно цікаве, то я трошечки буду розставляти сама для себе пріоритети у в'язанні, щоб в'язати разом з вами, і вам це також було цікаво, і ви так само могли отримати якийсь такий виріб разом зі мною. Все. На цьому прощаюся, бо вже майже не можу розмовляти. Бажаю всім нам мирного неба, рівнесеньких петелях та до нових зустрічей!